Мастер-шеф розпочинається. Здравствуйте. Добрий день. 30 найкращих кулінарів-аматорів відібрано. Я кажу вам так. Спасибо, спасибо большое. За новими правилами, вони самі обрали категорію, в якій зараз будуть змагатися. Блін, що буде далі? І ось що буде! Ой, Боже! Шари такі великі. З рибки не перевес. Який я молодець, вам добив. Час пішов! Адепти риби пожалкують про свій вибір. На себе тяни! Що ти робиш? Це шапки, хватайте! І одразу ж після. Сьогодні ніяких робочих поверхень. Битва м'ясників. Одним делікатеси. Свинина. Іншим тельбухи. Така сердуха лежить, блін. Легке. На костре це взагалі буде трешан. Ецу грил мой проблем. Даніель, тобі помогти? Я не знаю. Це отако. Як українська газдиня не українського козака рятувала. О. Десертникам. О, Боже! О, Боже! Теж не солодко. На все про все у вас 6 вступ. А чого так мало? Претензій. Масло в ступі. Дуже смішно. Як городських маслом налякали. Ребята, работаем активно! На, получай. О, Боже, в мене до сих пір руки болять. Масло не збивається. Десерти, що поставлять крапку на мрії багатьох. Слухайте, це ультрапастеризовані вершки. Розумієте, до чого я веду? А масло сніж не получиться? Не получиться. Тримайтеся, ми розпочинаємо. Ми вже стоїмо такі гарні, в білесеньких фартухах, своїми синіми пов'язочками. І було дуже хвилююче. Ну що, готові? Да. Удачі всім, ребята. Да, всім удачі. Ждем, неизвестно чего, в неизвестности, нам никто ничего не объясняет, мы стоим на глаза. Шары такие, как копеек, мы такие, блин, что будет дальше? И сердце, ты дышишь, ты дышишь. Готовилась я самому худшему. Я думала, что мы поедем на пруд. Я уже там посмотрела видео, как и удочку саму смастерить, как этого червяка найти и водитель, но я когда-то водила автобус, но это было так навеселее чуть-чуть, и я даже сама не поняла, как это у меня получилось. Вітаю вас, самопроголошені амбасадори рибних страв. Вітаємо! Скажу чесно, сьогодні вам пощастило, як нікому. Адже у цій бочці зібрана найсвіжіша риба, яка тільки є на цей момент в Україні. Завдячуйте моїм зв'язкам та впливовим знайомим. Ектор має рацію. Такої якості ви ніде не знайдете. І все це тому, що я особисто знімала кожну рибину із гачка ось цими дбайливими руками. От у чому секрет. Я ніколи не бачила такого грузовика з каністрами вот этих риб. У мене даже вообще не було мислі, де перевозять этих риб. Ну, типа, словили риб, я не знаю, ну, в холодильник какой-то положили, запихнули в машину. Ah!
Та найголовніше – це стандарти транспортування. Я особисто тримав це питання на олівці. І відповідально повідомляю, кожна рибина дісталась сюди без жодного стресу, тому що перебувала у чудовій компанії. И вот так вот с рыбкой наперевес. Посмотрите, какая свежесть. Какой я молодец вам добыл. Это было очень круто. Честно, я изначально к Владимиру как-то... Ну, наверное, если бы была возможность менторства здесь на мастер-шефе, то я бы, наверное, хотела, чтобы моим ментором был Владимир. Хто із суддів крутіший, сперечатися можна довго. Але ми все вже всім довели. Та чого варті ви? Ось головне питання. Ось і настав час вирішальної битви. І вже сьогодні хтось із вас стане повноцінним учасником 10-го сезону. Это на счастье. Это типа прикол был. Вибігає чорний кіт і перебігає всім дорогу. Тин-тин-тин-тин-тин. Мені ж тут намалюють кота чорненького по-любому. У цій боці плавають три види риби: короб, осетер та форель. А також мідії та раки. І найбажаніша здобич тут – це осетр. Риба з дивовижним смаком. Недарма її називають царською. Але є один важливий нюанс. Кількість кожного виду не однакова. Більше за всіх у цій коробці – коропа. Трохи менше форелі, осетрів ще менше. Осетр, что является королевской рыбой, подавался на королевские столы. Форель, которая является яичной рыбой, и она при Карпате, за Карпате и карп. Что я не хотела точно, чтобы у меня было, это был карп. Бачите, ось тисочки. Сьогодні це ваша зброя. За їхньою допомогою ви зможете виловити необхідну для вас рибину та розпочати приготування страви. 10 років планка рівня страв лише підіймалася. Тож ми з Ольгою та Володимиром хочемо бути здивовані. На кону місце у двадцятці. І це має бути не рибка з гарніром, а страва – бомба! Я понял, что типа дело пахнет писюнами, короче. Типа вот именно так, например. Я думаю, это вырежет, слава слава, дай бог. Ну что, вы готовы? Да! Тоді година и час пішов. Гайнуло быстрее, чем даже молодые, понимаешь? Типа там... Ну, в плане, там стояли люди, которые по телосложению меньше меня. Ну, я гайнула так, что я думаю, что они там пятки мои только именно видели. Вот так, на себя тяни. Тяни, тяни, тяни. Стой, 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 аккуратно. Давай, давай, поднимай. Водя, ты мне по голове. Ой, извини, пицца. Дали нам эти огромные штуки, не зацепались. Совершенно неудобно ловилась эта рыба, потому что мы друг друга били. Я уже зацепала! Блин, Водя, ну что ты делаешь? Кто-то ловил рыбу, кто-то ее выпускал, потому что это не та рыба, которую они хотят. Да не бюртешите воду, мы так все поймаем.
карп. Мы уже поймали две, ты понимаешь? Ты понимаешь, что это карп? Он костлявый, он питается исключительно только водорослями и некоторыми бактериями, которые находятся в воде. Он пахнет тиной. Пошел. Я раз, карп. Второй раз, карп. Третий раз, карп. Да что такое? Где тут форель, где тут сетр? Ой, боже, не впади. Может, мне туда прыгнуть за раками, девочки? Там есть раки, а я обожаю раки. Особенно с пивом. Боже, я ни разу не ловила этой штукой. Я не помню, чтобы я пробовала рыбу осетр. Во-первых, я ее никогда не готовила, я ее никогда не покупала. Но Эктор сказал, что это крутая рыба, и поэтому у меня сразу я должна словить эту рыбу. Иди, мой маленький, иди, плыви! Мой, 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 мой! Одна секунда, и у меня осет. Коропы, сами коропы. И вижу, что там еще есть два рака, есть мидии, то есть уже как раз то, что я, в принципе, понимаю, как делать. И вижу, что осетр. Лови, лови, Юлка, лови! Руками, девочки, за жабры хватайте! Що ж я буду брати? Форель. Форель? Да. Тому що я хоча б знаю цю рибу, я її готувала вдома неодноразово. Я взагалі люблю форель. Єсть. Форель єсть? Да. Красава, ти що? Та я взагалі сьогодні просто вогонь. Я з водного рака. А як їх знайти, одну рукою держу рака, другою рукою питаюсь, як там один судок. Ну, сусоль, більше нічого нет. А мидии еще надо. Я это подмых как-то или подмыху, или как я уже там держу мидии там руками. Они сверху плавали, там реально сверху плавали, потому что они держатся на скале мидии за счет своих усиков, мост водорослей. Они сверху плавали, они же внутри воздух имеют. Я за них набросала. О, форель есть! Спрыгнула, короче, и давай на кухню. Видишь, бодряк начался. Иди сюда. Е, форелька, форелька. Тихо. Я не знаю, что с ним делать. Я не понимаю. Осетр, ну, типа, во-первых, он сам по себе тактильно чуть-чуть другой. Во-первых, он, это как речная рыба, он немножко... склизкий. И поэтому, типа, ты изначально его трогаешь и такой... У меня сердце выскакивает просто. Я не могу. Ладно, малыш, ладно. Так, хорошо. Решила сначала, что мне надо разделать рыбу. Все с ней сделать, а потом уже приступать к тому, как я вообще буду готовить. Слышь, Саша, как ее зовут? Блин, голубоглазая, как тебя зовут? Я забыла. Маш. Маш, ты вытянула кишки, да? Да, да, да. Через жопу, все делать через жопу. Все делать через жопу. Как мы еще можем делать? Кладу я эту рыбу и думаю, чем мне ее чистить. Нож, терка. Думаю, ну, я смотрела, короче, видео. Думаю, терка быстренько сейчас. Раз-два, и все, будет гладенькая. Блин, она нифига не чистится. Я никогда не чистила живую рыбу. Я ее всегда вот пришла в магазин. И она такая красивая лежит, филе, разделанное, без костей. И все, и я ее покупаю. Так, представлю, что я делаю стрижку. Просто ювелирная работа. Я была на рыбалке, на обалденной рыбалке.
в Эмиратах. Мы на катере заплывали черт знает куда. Это было в Фуджейре, в Индийском океане. У меня у первой начала удочка дергаться. Я же, значит, май гад, быстрее! Начинаю тянуть удочку, и я понимаю, что мне сначала нужно ее чуть-чуть к себе. Она же сильная, здоровенная. Потом я немного ее отпустила, она чуть отплыла, потом... Ну и, в общем, и вот так вот я ее вытащила. У меня столько гордости было за эту рыбалку. Вот такенная дорада. Все поймали форель или осетра, или мидии готовили, а я единственная поймала карпа, самую дорогую рыбу. Здесь занято. Что, занято? Куда? Все выключилось. Я как будто в каком-то вакууме находилась. Куда остановиться? У тебя свободно? Там мои мидии, смотри, не этот. О. Карп – это такая рыба речная, в которой очень много косточек. Вот она этим и опасна. Я вытащила все кости, как мне показалось. Филировала. Теперь нужно приступить к жарке рыбы. Милана вообще балда. Она приперлась на мою плиту. Да, если тебе не надо, выключай, потому что жарко. При том, что у нее есть своя. Какие плиты тебе не нужны? У тебя лицо все красное. Я, конечно, уже не стала ей говорить. До побачення, да? Я девушка воспитанная, добрая. Думаю, ладно, уже приютилась, Бог с тобой. Приготовь уже свою там костлявую рыбу. Капитан! Hello! Здравствуйте. Wow. Там еще есть кости. Там еще то. Так, я бачу. Але мені подобається, який вигляд має філе форелі. Сподіваюся, ви так само гарно його приготуєте, як і філіруєте. До речі, вже є план щодо страви. Ну, ми в житті працюємо по плану сюди, на своїй роботі. Сьогодні буду працювати без плану. Попробую щось зробити з морепродуктами. Без плану? Може бути, да, без плану. Пока без плану, пока. Ну, це тільки пока. Ага. Катю, на мастер-шеф завжди має бути план. Да, тим паче на приготування у вас лише одна година, а ваша страва – перепустка у двадцятку. Зберіться та придумайте план. Окей? Да-да-да. Благодарю вас. Не так от. Все. Ну, я не привыкла к этому. Обычно я руковожу людьми, а тут мной, типа, руководят. Ну, типа, так. Есть чипсы, я возьму. Ну, такое в девайсной тоже есть. Ну да, вы можете пойти себе взять, а не у нас со стола брать просто. Дайте мне пинцет, дайте мне то, дайте мне все. Ну вот, встань, пойди. Мы же его пошли и взяли, там же все доступно. Ты говорила, что мне пинцет? Я решила приготовить на кокосовом молоке осетр. То есть сделать фьюжн. Ну типа это не назову полностью азиатским, потому что как бы не видела, чтобы в Азии осетра готовили. Это слишком дорогая рыба, мне кажется, не такое что-то больше подешевле. Мне кажется, хватит ее. Оставишь? Вот, разверли мне полотенце, я рыбу достану. Спасибо за эту. То есть добавила туда имбирь, все возможные специи азиатские. И сахар, потому что оно карамелизируется лучше. Ну, типа, ну оно все такое, вот в китайской. Богдан, да. Вітаю. Як вам сьогоднішня риболовля? Супер. Ага. В Одессе, конечно, лучше, но здесь одни девочки, я один такой, ну надо было пропустить дам, они прям туда ныряли. Як гадаєте, ви зможете прорватися крізь цей розарій та потрапити в двадцятку? У меня хорошее настроение, да. И я продумал свое блюдо, я думаю, что это у меня хороший выбор. Поделитесь со мной, что готовите? У меня
Осетр. Ага. Я вырезал филе осетра. Хочу сделать, замариновал его в имбире и ну, натер имбирь, лайм, оливковое масло. На 10 минут он постоит. Я его хочу выложить на лист нори и на водяной бане в духовке запечь. Скрученный его. И под гарнировку сделать к нему из карамелизированных овощей. Ага. Да, я думаю, что ну, там у меня особые приколы с рецептурой. Я думаю, что должно быть интересно. Звучит цікаво. Успехи. Спасибо. Устрик и соус, он используется для мяса. Просто люблю смешивать то, что не сочетается в разных кулинариях. И мне нравится пробовать. Я люблю все пробовать. Я все тяну в рот. Ну почти все, ладно, давайте так. Тебе есть то, что я в рот не беру. А что, я кабачок не взяла? Не знаю. Блин, ну как так? У меня даже гарнир не готов. Ни соуса, ни гарнила. Одна рыба, понял? Сделала слайс из морковки и сделала слайс из цукини. Бланшернула их. Ты хочешь сварить бульон? Да? Чужа. Бульон будешь делать? Да. Я срублю на бульоне. А? На бульоне хочу срубать. Чтобы не было отходов, типу хребтом від риби і все, що в мене є, зварити якийсь смачний бульйон. Все взагалі мало. Хочу зробити гарнір з кускуса із ізюму на бульйоні з риби і додати туди селеру, ну, морковка, цибулька, само собою, для цього, що буде класно. Ну, кускус на рибному бульйоні вийшов прикольно. Ну, слушай, малышка, я думаю, у тебе все вийде. Давай, я в тебе реально вірю. Маша, а ну я тобі капну соуса, а ти скажи, чи чуєш тут м'яту? Да, ну не перебивається чим-то. Масла много дала. Или сливки, да. Ще взяла і так пучок руколи все ж таки в той соус кинула, ще раз це переблендерила. Тобто у мене був руколо-м'ятний такий соус, короче, получився вершковий. Ну, вкусно все одно. У мене завжди є така система, що має бути все ж таки чотири смаки: гіркий, китлий, солодкий, солоний. І має бути хрумкість і м'якість у страві. Ти тут? Мій стол там, виходить, чи де? Що-що? Де ти стоїш? Я... Ой, Боже, я ж тут. У меня получилась паста из цукини с соусом из перебитых огурцов и, соответственно, осетр. Слышишь? А ты теперь мне подскажи. Смотри. Так? Или отдельно сделать их два? Точно туда ничего не клади на сторону. У меня же два рака было, и у меня есть две вот эти шейки. Вот я так и выкладываю их просто накрыть на втором блюде. Увага, будь ласка, остання хвилина. Блін. Без результату я потратила більше блюд, ну, більше времени, чим мені жарилась риба. Тому що я розуміла, що це все їдять спочатку глазами. Якщо воно, ну, воно може мега бути вкусне, але якщо ти не задався цілею зробити його красиво, ну, все. П'ять, чотири, три, дві, одна секунда і стоп, час вийшов. Усі відійшли від столів. Все. Як би там я? Так буде тихо, мені парень буде смотреть. Катерино, підходьте зі стравою. А
Это форель маринована в устрицком соусе с добавлением апельсина, цедры, лайма и чили перц. Угу. Вот. Рак был обжарен в остатках выделения с форели. И отдельно я протушила в мидии, в цедры, лайма и сливках. А вы раньше пробовали готовить с устрицким соусом? Да. Да. Где? Дома. Да. Ви знаєте, я зараз трішки здивований. Адже особисто я завжди використовую вустерський соус виключно з м'ясом. Роблю з нього маринад. Та ось з рибою ще не куштував. Що ж, цікаво. Форель добре промаринована та правильно приготована, а смаки мідій, раків та овочів ідеально доповнюють головний інгредієнт. Здається, ми обіцяли один одному на рибалку поїхати. Так, совершенно вірно, Володимир. І я перший вас привіз на рибалку. Так. Дуже класна текстура, дуже гарні поєднання. Навіть нема запитань. Це смачно. Дякую. Дякую вам. Я просто вийшла, як должна. Ну, тобто, я ж должна показати себе во всій красі. Ну, от, я вийшла, як должна. Машу. Здравствуйте. А ви уважно слухали завдання? Я понимаю, о чем он говорит, потому что, естественно, типа, все остаются одной тарелкой, я остаюсь двумя. Ну, то есть вопросик реально есть. Что у тебя вообще девочка с головой? А якби ви просто взяли ось це і розмістили у вашій основній страві? Дуже красиво. Да. Кто молодец? Ектор молодец. Справа в тому, що у вас поки що бракує досвіду. А тепер презентуйте нам страву. Это паста из кабачка, также осетр, раковые шейки и рулеты с один с мидией и один с оливкой. Риба добре замаринована, спеції збалансовані та чудово підкреслюють смак осетра. Спасибо. Мені подобається, що ви використали такі інвольтіні навіть з раковими шийками. Це дуже класно виглядає. Спасибо. Локшині дуже-дуже не вистачає смаку. Класний колір, рівненька нарізка, ідеальна, гарна презентація, але трошечки такого пепсу, лаймової, там, цедри, соку, кислиночки, чи якихось свіжих трав, базилік, не знаю, будь-що, дуже б гарно спрацювало. Але дякую, царями нам вже не стати, та царську рибу і царську страву скуштувати можна. Спасибі. Дякую. Ухожу я на место и понимаю, что, ну, знаешь, ну, типа, не лучшее, но и не худшее. Следующая иду я, и говорят, Милана. Все, у меня сердце ту-ту, прям аж в ноги, у меня аж... Милано, витаю. Вы єдина, кто спіймав корпа. Але я вважаю, що це не така вже і погана риба. Тим паче, що більшість українців дуже часто готують саме її. Чому-то карпа ніколи не готувала. А що ви готуєте? Сіба з дорадом, або красний лосось. Нічого собі. Нічого собі, а? Ну, раз вмієте готувати сіба та дорадо, гадаю, що страва з коропом у вас точно має вийти. Презентуйте її. Це філе карпа, кускус з овочами на гарнір.
И все. И все. Просто полностью все обрушилось в тот момент, когда он достал косточку. Я скуштував лише маленький шматочок і знайшов там аж 3 кісточки. Шкода, адже короб непоганий на смак. Ощущение полного провала, вот честно. Как будто об стенку головой так бабах. Середземноморські нотки подарують вашій страві незабутній смак. Торгова марка «Іберіка», частинка Іспанії на вашому столі. Яно, підходьте зі своєю стравою. Це було філе форелі двома гарнірами. Були локшина із цукіні. Над форелю була хрумка селера, із, маринована в лаймі із імбиром. І кругом був у мене соус, із, вершковий соус із руколи та м'яти. Коли мені презентують красиві страви, я часто кажу, не все те золото, що виблискує. А тут якраз навпаки. Абсолютно щиро зараз кажу, страва на вигляд не золото, а якесь вугілля. Але коли я куштую її, це золото для моїх смакових рецептів. Ці слова мені були дуже цінні. Оті, що він щиро каже, що в мене от баланс. Це було нереально. Я тоді просто... Я бачу, що колеги також хочуть скуштувати. Але кому яке діло? Все твоє, дійсно, все твоє. Дуже смачно. Філе форелі дуже ніжне, а гарніри смакують неперевершено. Дякую. Дякую вам. Ну, до ректору можна все, ну, тебе совість хоч трошки ще лишилась. Скуштуй, це неймовірно. Дуже смачно, клас. Давай, скуштую, дякую. Особливе поєднання гарниру з соусом. Угу. Це щось... Вова, я вже розберусь. Накуштую так, як хоче. Просто буде їсти. Як в народі говорять, вміла готувати, та не вміла подавати така. Так, газдиня, так? Вам треба подивитися мастер-шеф-професіонали, з якою гордістю вони завжди несуть, ставлять ці страви, те і те, приготував. Куштуйте, без жодної запиночки і остраху. Дякую, дуже смачно. Вони реально похвалили мою страву. Я більш себе заповажала. Юлія, презентуйте страву. У мене рибна паста з маліною і сладкою паприкою в сливочному соусі з мідіями. А чому ви мені про пасту розповідаєте? Яка паста? Рибна паста. Ага, ось що ви маєте на увазі. Але це не паста. А я потом думаю, боже мой, он, может, та и никогда в магазине не покупал? Ну, на маску, на хлеб, да? Есть такая паста рыбная. И мне так стыдно.
Гектор, це як в нас, знаєте, томатна паста. Це ж теж не макарони, це паста. Або намазухи всілякі називають паста. Я розумію. Та для мене важливо, щоб учасники уявляли собі різницю між італійською пастою та тим, що я бачу тут. Пюре чи мусом? Ви ж знаєте, що зазвичай називають пастою? Паста італійська. Це спагетті. Папарделле, фарфалле, лінгвіні. Коли ви приходите до ресторану і бачите страву, яку вам подають ось так, знайте, що така подача була доречною лише у 80-х роках минулого століття. Я поняла, більше такого не повториться. І що скажуть смаки? Малина до риби. Вау! Мне, кстати, очень часто спрашивают подружки, коллеги, Юля, откуда у тебя вот такие мысли зарождаются? Я говорю, я не знаю, они как-то вот так вот приходят. Дальше идет Сашка, я же такая стою, думаю, о, Сашка пошла, думаю. Сейчас моя красотуля там всем покажет, всем расскажет. Ситрину я приготовила в кокосовом молоке, ну, как по мне, это отличное сочетание. Я ей добавила имбирь, чеснок, овощи, грибы, бланширнула в лаймовой имбирной воде цукини, ну, и сделала стабилизацию сахара, соли. А сколько цукру вы добавили? На кончике ножа совсем чуть-чуть. Показала. Ниж был ось такого размера? Нет, вообще, ну честно, там, ну, 1 грамм. Будь ласка, підійдіть та скуштуйте. Давайте. Ну, немножко я б, наверное, да, добавила менше сахара. Дуже солодко. Осетр сам по собі солодкий. Кокосове молоко солодке. Морковка. Дуже багато сахару. Угу. Да, я понимаю. І ви ще додали цукру. Коли ми говоримо про такі комбінації азійські або щось схоже на, знаю, таке собі овочеве рагу, назвемо це так, як вас, да, де соус, овочі, це вже менш шляхетна риба, там, де намагаються приховати її оригінальний смак спеціями, овочами і соусами. Угу. Коли ми маємо вже такий тендітний, дорогий продукт на початку, треба його лише підчеркнути, але точно не перекрити великою кількістю гарніру чи соусу. Томати, ну про томати говорити, це буде 27-й сезон Мастер-шефу, і ми будемо говорити, що чому ви не зняли шкірочку із томату, будь ласка, в таку вашу делікатну страву з такою дорогою рибою. Ну, в Азії, кстати, ніхто, якщо чесно, ну... В Азії осетра також не готують в кокосовому молоці. Забирайте страву та повертайтесь на місце. Я йду к суддям і, в принципі, презентую своє блюдо на такому, ну... Я пытался шутить, но у меня не очень хорошо получалось. У меня получалось выловить только карпа, чтобы не задеть никого. И тут чудесным образом, как на привозе, до меня подошла эта рыба осетр. И осетр я никогда не готовил, и в принципе он мне понравился визуально, он увидел меня и увидел его, и мы поняли, что мы будем любиться, и я пришел. Да. Это осетр с крем-сыром с нори. И карамелизированные овощи с соусом из меда и чили и кунжутного масла. Мені подобається, як ви поєднали інгредієнти в цій страві. А самі норі нагадують ніби шкірку осетра. До гарніру теж немає жодних питань. Дякую. Завжди дуже обережно працюйте з кунжутною олією, бо іноді, якщо ви трошечки більше додасте, то соуси будуть надлишково жиркі. Тобто олія повинна відчуватися легенько у цьому соусі. Ви розумієте, про що я? Дуже дякую.
Будь ласка, забирайте свою страву. Чую своє ім'я. Аліна, підходьте зі своєї страви. І серце зразу лиш. Аліно, розслабтесь. Все добре. Презентуйте нам свою страву. Я приготувала форель, кускус на рибному бульйоні з додаванням селери та з ізюмом, щоб була солодка нотка. Також мідія, соус берблан, і в мідію я додала чілі для того, щоб була гострота. І коли ви сказали кускус з родзинками, я був впевнений, що мені не сподобається це поєднання. Але після того, як я скуштував страву, я змінив свою думку. Солодкуваті родзинки цікаво поєднуються з фореллю, а ніжна кислинка соусу збалансовує всі смаки і надає їм вишуканості. Дякую. Дякую. Хлопці не куштували мідію, мені залишили останній, тому я її. Аліна, вам, мабуть, треба було побільше міді ще покласти, тому що вона надзвичайно смачна, соковита, легесенька гостринка така присутня. І цей соус якраз дуже доречний саме до міді. Непогано, дякую. Дуже дякую. Я не очікувала, що буде аж так багато позитивного, да? От завжди щось налаштовуєш себе на гірше, не знаю чому. І тут ти розумієш, що вже всі прийшли і зараз щось будуть казати. Як ти видержиш паузу в манірній формі? Учасники, ми прийняли рішення. Тому нехай зараз без страв до нас підійдуть Олександра і та Мілана. Дівчата, сьогодні ми чекали від учасників дивовижних страв, гідних місця у двадцятці мастер-шеф. Мілана. У вашому коробі ми знайшли аж 3 кісточки. А осетр по-азійськи від Олександри вийшов занадто солодким. На жаль, через ці помилки ви не можете пройти далі та отримати омріяне місце в основі. Нам дуже шкода. Знімайте свої білі фартухи. Не здавайтеся і працюйте ще. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Я прийду в следующий сезон. Будемо чекати. Молодець. Дякую. Хороші дівчата. Ну, от. Так вийшло. Ну, значит, к лучшему. Значит, у меня будет еще год, чтобы выучить, как готовить карпа, осетров и все остальное. И прийти на 11 сезон уже подготовлено и не теряться. Бедная девочка. Она там рассказывает, что она там ушла с работы ради мастер-шефа. Она работала на 7-м километре и в Одессе. Спасибо большое. Спасибо Была большое. Очень рада с вами познакомиться. Огромное вам спасибо, спасибо большое. За этот опыт. В жизни вы еще красивее. Спасибо. Спасибо. Не гони, ты что гонишь от меня? А? Ок. Я не собираюсь так легко сдаваться, это раз. Для меня это опыт, просто меньше самоуверенности. Знаний, ну, в принципе, типа, читать мне больше не надо. Але це ще не всі рішення, які ми сьогодні мали прийняти. Будь ласка, нехай зараз підійде
Богдан. Мария. Катя. Катя. Потом начинает вызывать еще одну часть девочек, и ты такой: нет, я не могу улыбаться, пока что слишком рано. Потому что мало ли что сейчас они еще скажут. Алина. Алина. И Даяна. Я стою, такая пауза, тишина. Коленки трясутся. И Юля там. И куды ж без Юли? Зараз переді мною стоять люди, сповнені надій. Чесно кажучи, я вас розумію, адже це був надзвичайно важкий день. День, в якому поєдналися і вдалі, і не зовсім стратегії та переживання. Він був важким і для нас, адже ми мали прийняти серйозні рішення. І тому зараз єдине, що нам залишилося сказати – вітаємо вас у двадцятці! О, Боже! Кипіло, давай там за мною. У меня мурашки вот и сейчас, и тогда, и по ногам, и по рукам, везде мурашки. И не от холода, а от того, что, ну, типа, ты в предвкушении максимально. И ты уже пожинаешь какие-то плоды своих трудов, ну, то есть минимальные. Это только вообще пропуск к борьбе. Отже, першовідкривачі 10-го сезону «Мастер-шеф» на балкон! Я там буду первой. Это, типа, вообще мечта, мечта, мечта. Я очень хотела. Ну, блин, ну круто. В двадцатку попасть, это реально, ну, во-первых, для меня сюда попасть, это реально круто уже, потому что это такой экспириенс, ну, не передать словами. Ну, погодите, мой максимум не двадцатка, мой максимум идти еще в финал. Я уже говорила, что я хочу разбивать все стереотипы, да. Зайшли ми, все було зрозуміло, сьогодні ми працюємо з вогнем, сьогодні ніяких робочих поверхень типу плиток, духовок. Я вже одразу зрозуміла, що буде нелегко, тому що я побачила відкриті мангали, які стояли, побачила дрова, топор. Я очікувала гіршого, я там кажу, я думала собі якимись там бензопилами свиню різать, топорами кидатися, типу, курей і так далі. В принципі, це не кошмар на вулиці В'язів, тут все понятно. Вітаю вас, так звані адепти м'яса. Здравствуйте. Здравствуйте. Привіт. Ви дуже близько до двадцятки, але місць зовсім небагато. На цьому етапі ми прискіпливі, як ніколи, і обираємо лише найдостойніших. Та це не привід для суму. Ви лише озирніться навколо. Це ж рай для того, чиє покликання м'ясо. Адже немає нічого кращого, ніж фруктові дрова, відкритий вогонь та присмак димку. Ідеальні умови для того, щоб приготувати найкраще м'ясо. Чи не так? Да, конечно. Ну, как бы для меня мангал это не была новость. Ну, просто приготовить просто мясо на мангале там, или какой-то шашлык, там овощи пожарить, это одно. Ну, там, да, сделать гриль. А приготовить что-то вкусное на мангале, да еще когда это непонятно, да, какое будет мясо, то это вообще трэш. Надивилися ми на ті мангали, грязь, обертаю голову.
бачу, стоять коробки і шарики. Такі, знаєте, зразу випускной. Я дивлюсь на кульки і думаю, в яку гру грають з нами судді. Як бачите, коробок стільки, скільки і вас. 10. Під ними різні види м'яса, від субпродуктів до вирізки. А отже, кожному учаснику дістанеться свій продукт. І за нього вам доведеться поборотись. Ви отримаєте дротики, і ваше завдання – поцілити ними у кульку. Влучили? Забирайте м'ясо, яке знаходиться під коробкою, та готуйте. Яке м'ясо під якою коробкою знаходиться, ми вам, звісно, не скажемо. Це буде сюрпризом для вас. Більш ближчі поверхні, там, де є ящики, там продукти невисокої кухні. Це, тобто, наприклад, якісь субпродукти, там печінка якась, легені, щось тому подібне. А вже ззаді, там, де важче попасти цим дротиком буде в кульку, там вже такі продукти більш вишукані, як там вирізка. Там. Шефи не завжди готують ті продукти, які їм подобаються. Адже клієнти можуть замовити будь-що. Ви сьогодні в таких же умовах. Не будете знати, що вам доведеться готувати. Отже, зараз по черзі ви будете змагатись. Бо ми впевнені, кухарям не завадить жага до перемоги та спортивна форма. В моїй житті був дартс. Это было в школе. Мне преподаватель говорит: Марин, ты классный вообще спортсмен, давай мы тебя, говорит, на дартс отдадим, на соревнования. Говорит, приходи завтра. Я говорю, а что такое дартс вообще? Она говорит, ну оставайся сегодня после уроков, побросаешь. Ну вот, мы на следующий день собрались и поехали на соревнования, и там я заняла 3-е место. С того момента я играла в дартс, да. Я вообще не делаю спорт. Если я очень делаю спорт, я... гулять от комната и кухня готовить и ходить все нормально. А зараз оберіть картки, щоб визначити порядок, за яким ви будете виходити до бар'єру. Ектор дістає номерки, як карти веєр розкладає, і кожного кличе, хто який номерок витягне. 9. Супер. 4. 4. Хорошо. Пожалуйста. Второй. Да, ага. 5. 5. 6. 10. 7. Она. 3. Едік, підходьте. Ось вам дротики, ставайте на місце та починайте випробовувати свою долю. Едік, зрозуміло, що було, що він кидає в найдальший шарик. Скажімо, в нього є для цього сили. Самий дальній, вау! Що у вас там? Мені попалась каре ягненка, неплохо. Каре – это мясо, которое испортить нельзя. Первое, оно очень мягкое. Второе, оно очень быстро пропитывается. Четвертое, оно очень быстро готовится. Я была второй. Но это было нереально круто. То есть, как бы, все зависело только от меня. Все, что я попаду, все будет мое. Так красиво. Что это такое? Ну, я не сильно люблю свинину. Это, я скажу, это вообще бінго, чи там, як кажуть, ізі. Це вообще класне м'ясо. З нього можна приготувати будь-що. І мені здається, його... Ну, я не знаю, якщо ти зіпсуєш, це просто я не знаю. Ну, це отако. Підходжу я. Відкриваю ту коробку, і в мене ступор. Тому що я, читаючи вдома про кишки, про печінку, про все остальне, про свинину, яловичину, баранину, курятину, там, качку, все, що можна бути, я нічого не прочитала про кролика. Вообще. І думаю, Яна, оце ти попала. Олю, підходьте. Що у вас під коробкою? Вирізка. Вирізка! Вау!
Скажімо так, це був один із топових продуктів, з яким всі працювали, його легко приготувати, і, в принципі, їй повезло. Давно, чим мені ця свинина попала, чесне слово. Мені було б з нею проще роботи. Я свинини роблю багато, утки, курятина, да. Толку не яловичини. Вона, звісно, попалася вже мені, ну, як завжди. Наступний підходить до дротиків наш іноземний друг Даніель. Даніель, яке б м'ясо ви хотіли? Різне. Спасибо. Удачі. Ну, почти твой. Це дартс. Це легко. Дротиком влучаєш в кульку і отримуєш м'ясо. Ну, що я ділаю? Раз, два, три, чотири, десять. Вище. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Не забрати м'ясо. Давай, давай, давай. Що у вас? Свинина. Ой. Бог любить мене, дуже любить мене. Я хочу свинина. І смотри, це свинина. Ой, сьогодні буде дуже-дуже отлично. Чай. А який саме шматок? Шия? Шашлик. Хорош. Нету шашлик. Який шашлик на масочі? Який шашлик? Аліно, ви наступна. Їй дісталася качина грудка. І тут моя черга йти стріляти. Збиваю шарик. У мене печінка. Льоші попалось говяже серце. Не готував? Я куряче готував серце. Там свиняче готував, яловичі ні. Дімка забрав ті курячі шлунки. Іван, я думаю, він хотів теж дротика кинути, йому не дали. Залишилась остання коробка і вже немає жодної інтриги. Тому, Іван, можете відкрити її і дізнатися, що саме ви готуєте. Легке. Я розумію, що на костре це взагалі буде трешак вділати його. Я знав, що у нього специфічний вкус. Приходиться забивати його, ну, в основному спеціями якими-то. Щойно ви відстрілялись. Увесь необхідний інвентар та посуд перед вами. Всі необхідні допоміжні інгредієнти ви знайдете на фудгірці. На роботу у вас буде півтори години. Час пішов! Льоша, Льоша. Стоять, стоять, стоять. Так, ну, я никогда дров не рубила, костры не палила, но у нас мальчики просто нереальные молодцы. Они начали нам колоть дрова. Можно кто-то нарубить немножко? Я понимаю, что тут девочки, я давай рубить эти дрова. Я и туда отнес, и себе отнес. Бери. Правда? Да. То их треба меньше. Для мене це не проблема вийти, наприклад, зимою, коли куча снігу, там дрова лежать замерзші, взяти, там, наприклад, нарубати пару тих дровиняк і підпалити ту плиту, щоб тепло було. Велике багаття треба чи ні, як думаєш? Ну так, щоб розігріти, розумієш? Ми наче всі порубали, хлопці, там, дівчата, ми там позбирали ті бруски. Дані починає дрова рубати, я побачу, як він ту сокиру взяв до рук і те бревно. Ну це я не знаю, ну це несумістиме, ну це. Сісті. Цю гриль мій проблем, тому що... Мені необхідні дрова. Я беру сокиру, ставлю на дерево. Я не можу їх наколоти. I cannot. Нужна допомога для... Всі люди вже почали готуватися, і я стаю для нічого. Даніель, тобі допомогти? Давай. Я стою, підходить Яна. Яна! Відійди. Ділать... Яна ділять ецю, як він дуже маленький ділять ецю. Ну, я стою і думаю, боже. О, боже. Я не хочу. О. Давай.
Я думаю, нужна очень высокая температура для свинины, да? Будет делать стейк, нужна высокая температура. Я уже делать мясо. Я уже трушуся. Це що? Що це? Це ніжевіка. І соус піде до неї з ніжевіки у цей? Свініна? Не. Яка свініна? В мене вирізка, яловичина. Чесно. Чого не це свинина мені? Чого мені це яловичина? Це мух попалась мені. Яловичина я ніколи не працювала, абсолютно. У нас, в Бурині, Бурин, привіт. У нас у Бурині свинина, курятина, утка, тобто такі. У нас яловичина, не особо там їдять. Є там люди мої, які люблять, але я її не люблю. Це просто капець. Так і знала, що така буде. Вирішила готувати стейк. Почала ще різати. Алін, отак норм буде, якщо я так одріжу? Два пальці, я думаю, норм. Десь 2-3-4 сантиметра, 4-5 буде добре. Як мені їм придати охрененну форму, блін? Він якийсь чудний. Я би його так якось ще зв'язати. Думаю, візьму, як буду жарити, взяла формовочне кольцо, положила стейк, зверху формовочку. Все, воно, вроді, у мене так колом взялося. Думаю, нормально. Оля, мед маринувати, оливкова олія чи що взяти? Знаєш, в мене розтерялась, більше плакати. Коли готуєте свою ідеальну страву, не забувайте про її якість і користь. Спонсор показу – торговельна марка «Глобино». Віртуози м'ясних страв. Я вирішила, що я буду готувати ніжку, так як це, на мою думку, в кролика це хороша частина тіла, з якої можна щось приготувати. І обвернути беконом, так як кролик, він взагалі дієтичне м'ясо, і воно можна його швидко пересушити. А так бекон би давав оцю таку запах мангалу і таку ніби жир давав. Вино кролика маринувати в вині? А? В вині маринувати. Я в тебе візьму. Давай. Відкривай. Де цей? Тут, Яна. Зараз Янка відкриє. Бахнемо. А як його ним користуватися? Геть не знаю як. Отак, да-да-да, а потім просто витягуєш, правильно. У мене нема такого штопора, знаєш, в мене такий оцей обичний такий. Взяв, закрутив і витягнув. Тут ще якось закрутив, щось воно піднялось. Давай тільки хоч не лясне ту банку. Ага, не йде. Відкрий, відкрий, пожалуйста. Тобі все воно піде? Все воно піде, досиш мені вона? Ні, хіба що вип'ємо. Я подивився на то серце, дивлюся на то серце. Так, думаю, сердечко, блін, що ж з тобою робити? Ага, ти таке м'ясисте, ти таке хороше. Думаю, зробимо ми, напевно, з тебе стейк. Чуєш, тут всю єрунду, так, зачищається? Так, все зачищай. Починаю обрізати ті жири, розрізаю. Обрізаю ті всі сухожилля, прожилочки ті всередині, то все, бо треба його все зачистити гарно. Слухай, якого стейка робити взагалі? Так, зачищаю ось цю поверхність зверху. Зачищай. Я зрозумів, але мається на увазі величини, знаєш? Щоб небольшое ж було, ти розумієш? Я придумав ідею стейк на пательній гриль, на гарнір паленту і соус ягідний. Імбиря додав туди. Замаринувати, так? Льоша постійно. Ваня, як це? Як це? Та що так? Я, извини, говорю, у мене час, говорю, з цими легкими. Треба легке дотушити, потім обжарити. Хотів подати якісь овочі, більше овочей такого. Овощное рагу какое-то в таком плане. И потом я понимаю, что этот костер и с этим костром, и их обрабатывать, и это очень долго будет. Короче, их доводить, надо подводить. Думаю, не успею. Думаю, надо сделать этот кускус, он намного быстрее готовится, и уже подавать какие-то овощи вместе. В таком плане, там мелочи какие-то. Как этот кускус запарить, а? Ваня, это стальные мышцы, а душа 4-летнего ребенка. Ці напугані глазки, оті оранжеві носочки такі. Мені кажеться, що він навіть їх нагладив. Як так можна бути таким акуратним? Я випацкалася з ніг до голови, а він отакий, знаєте, навіть пиль не впала. Уж так красиво пахло, духами напшикалась.
У мене печінка, мені потрібно приготувати щось дуже цікаве, дуже неординарне. Я не хотіла, щоб це були якісь банальні відбивні, чи банальна тушкована печінка, чи печінка з цибулею. Я вирішила готувати медальйон з печінки в беконі. У мене взагалі горить, слухай, я така на позитиві, типу, блюдо придумала. На гарнір у мене були карамелізовані пряні алкогольні фрукти, яблуко і груша. Бренді хоч? А? Бренді хоч? Нема в що, пий з горла. Вирішила приготувати хліб. Побачила сир брі. Я подумала, що в одному з закладів в своєму місці я куштувала камамбер на грилі. Це було безмежно смачно. Я подумала, що брі теж має гарно спрацювати. Тому я вирішила його теж грилювати, положити на бездріжжовий хлібчик. Я хотіла показати максимум технік, показати максимум процесів, застосувати багато продуктів. Тома є Ворчестер і темний соєвий, необично, а темний. Мені таке не треба, мене Франції сьогодні. Ага. Діма, ми співати мали, а ти щось ніфіга не співаєш. Два сонця вгорі, два неба вгорі. Знаєш таку пісню? Яку? Два життя, два сонця, два крила. Давай таке, що я знаю, короче, то ти зараз зазвіздишся, а я ні. Вона була уверена в тому, що вона приготовить класно, реально вона була уверена. Вона не переживала, вона як би навіть шутила, в якісь моменти пела пісні. Блін, вона, якщо чесно, мене напрягає. Ми з Маріною, в принципі, важко спілкуємося на проєкті. Напевно, спорт дає це в знаки. Я знаю, що там жорстка конкуренція, і там треба бути трошечки таким, щоб слово хороше підібрати. Трошки треба бути, ото по ній дуже видно, що вона такою є. Красне віно нормально буде? Так. Да. З однієї сторони, я розуміла, що це стейк. Але з іншої сторони, це корейка, вона сухая. И поэтому я приняла решение делать стейк, но я его замариновала по максимальному. Маринишка. Да. Вы уже надали ему форму? Вот. Ага. Непогано, мне подобається. Как мариновали? В вине, в специях и немного восточных трав и мед. Хочу попередити, ви додали мед. А цей інгредієнт на відкритому вогні дуже швидко карамелізується і дає темну скорлупу. Тож слідкуйте. Окей? Okay. Да, хорошо. Спасибо. Мені глаза пекуть, мені кажеться, я завтра буду вмирати. Я тобі вмру. Якщо вмреш, я тебе приб'ю. Все, понял, вопросов больше не имею, Томочка. На мангале в основном я готовил, ну, это такой там шашлык и примитивный овощ. Ну, как обычный шашлык, знаешь, там вечно есть в любой, в любой там движухе из ребят люди, которые вечно там стараются этим заниматься. Но я этим никогда не стараюсь заниматься, мне больше, ну, просят, типа, Эдик, там, ну, у тебя вроде как вкуснее получается, чем в основной там, ну, нашей движухе. Эдуарде. Здравствуйте, Виктор. А как вы готовите каре ягняты? А это будут ребрышки, гриль и сальса из трех цветов перцев. Покажіть мені реберця. Секундочку, секундочку, пожалуйста. А чому ви досі не зачистили кістки? Ну, чуть-чуть попозже. Сейчас, ну, прям вот перець доділю, зачищаю. Добре, бо я вже почав хвилюватись. Каре – це дуже вишукане м'ясо і повинно мати вишуканий вигляд. І не перетримайте м'ясо, воно ніжне. Беріть це за кісточки. Поняв вас, поняв. Хорошо, удачі. Все, спасибо большое, спасибо. Вони повинні бути, ну, чистые, белые, вот настолько, насколько это возможно. Чтоб вообще ничего не оставалось. Ну, ножиком там поврезал, все как, ну, там вроде как все четенько сделал. А тарка в когось є? Вот тут, смотри, вот тут. А, є там, окей, бо я щось не міг знайти. Дякую. Приходить до мене ідея зробити або равіолі, або тортеліні. От, ще не знав що, але зрозумів, що 100% мені треба йти місити тісто. 20-35. Мішаємо тісто. Замісив тісто, почув, що воно доброї консистенції, таке, як мені потрібно. Поставив його відпочивати. Я харчову плівки, де таке є? Є добре. А зверху отут? Що це є? Перейшов до начинки. Швидесенько відчищаю ці шлуночки, кидаю їх обжарювати, то додаю цибулю, чесник. Трішечки грибів. А хто знає, як ці гриби називаються? Отакі. Шитакі, ні? Шитакі? Да. Шитакі. Да. Воно призолотилося. Бачу, клас, скуштував, супер. Мені подобається смак, подобається все. Я це відклав, мені вже легше на душі. Ді, можна я в тебе трошки борошна візьму? Да, звичайно, можу взагалі все забирати. Ні, мені не треба. Так. Я собі задумала гратен грибний, і у мене немає духовки. Я
рискнула и приготовила его на сковороде. Я уже понимала, блин, как он у меня вообще запечется, какую глупость я придумала. Ну, и обжаривала утиную грудку. Кожу сутки надо же снимать? Что? Кожу сутки. Ні. Не надо. Обов'язково, коли ставиш жарити цей, вона має перше жаритися на шкірі, щоб весь жир з-під шкіри і взагалі вокруг шкіри він має стекти. Це основне. Якщо не стече, весь жир має... Жариш на цьому. Грудка жарилась-жарилась і не дожарилась, як по мені. Я дуже сильно сподівалася, що у мене все-таки були... сложные техники, сложные процессы. Почему-то мне очень хотелось, чтобы судьи это заценили. А есть салфетки? Салфетки только на столе у людей. У кого есть, у того есть. Бери. Я думаю, раньше, я думаю, грил будет интересно. Сейчас я стою, грил, я стою с грилом. Це зовсім по-іншому. Це складно. Мій вогонь згасає. My fire goes out. І як... Я не знаю, як я можу почати, що... Ецу... Моя голова болить. Закончу. Що? Можна допомагати мені? Ну, можна... Я ще не закончив. Будете там. А, хочеш взяти огонь? Да, бери, да. Ти можеш. Да, можеш собі поставити. Хорошо. Я і ходити на наступний, що мені потрібно готувати. А зараз, я думаю, буде для моєї карамель яблука, да? Олексій. Так. Як дела? Супер. Супер. Класно. Бачу, ви дуже зайняті процесом смаження. Хочу вам порадити один гарний спосіб, як позбутися з продукту зайвого жиру або олії. Для цього ви можете використати паперові рушники. Вони, як правило, добре поглинають жир та рідину. А ще завдяки центральному витягу їх, як правило, можна відривати однією рукою. Це зазвичай зручно і швидко. Зрозумів. Дякую за пораду. Удачі. Ой, вкусненько. Смак кота. Стосовно фруктів, я їх просто обсмажувала на грилі і деякі частини у мене попідпалювалися. Я розумію, що просто цілими дольками я їх не можу подавати. Я ті дольки пополовинила, позрізала підпалені місця. Подумала, що, в принципі, головне не подавати не кондицію, а, можливо, вже техніку нарізки мені пробачили. Аліна, ти який соус робиш? Апельсиновий? Так. Да. Ну, я думаю, ягідні вже у мене готові, хай буде. Зроблю якось швидко, ще попробую, якщо вспію, томатний. А як ти томатний робити? Конкасе з помідором, перець, чеснок. А в мене нема блендера. Конкасе зроблю. Бішком побігла за перчиком, за томатиком, бішком все припустила. Так, а що мені туди додати? Перчик. Тут прийшов Вова, вже починає читати, а в мене ще соуса не процежений. Увага, остання хвилина. Я швидко той томатний соус ціжу, вилажу соуса, достаю свій стейк. Лишилось 10. Оля, як мені зробити соус? Та я пожди бати типу презентацію, дай свій соус. 9. 8. Блин! Ребят, ну... 7. 6. 5. Как тебя так положить? 4. Что на поленту можно дать сверху? 3. Ягоду возьми, малину. 2. 1 секунда. И стоп, час вышел. Я відійшла и вспоминаю, що я не посолила то стейк. Поперчить, поперчила, а солить не солила. Оля. Олю, підходьте, будь ласка, зі своєю стравою. Нагадайте, яке м'ясо вам дісталось? Яловичина, вирізка. Окей. Розкажіть, що ви приготували? Стейк приготовила, соус із єжевіка і червоне вино сухе, томатний соус і кускус з перцем.
У вас було найкраще м'ясо. Але дивлячись на вашу страву, цього не скажеш, бо на вигляд воно геть не найкраще. Ваш стейк має дивну форму, він не рівний. Ви могли обгорнути його фольгою чи обв'язати ниткою, і все було б по-іншому. На тарілці кускус більш привабливий за формою, ніж стейк. А зірка у страві – це все ж м'ясо, а не гарнір. Коли м'ясо готують на мангалі або на грилі, воно майже завжди зберігає свої соки. Але у вас стейк вийшов дуже сухим. Це через те, що ваш стейк був затонким. Ви мали нарізати м'ясо значно товстішими шматками. Скажіть, а сіль, перець були у вас на столі? Да. Це непомітно. У м'ясі спецій не відчуваю. Кускус теж прісний. То що я соль забула? Я забув, як можна забути соль, посолити медальйон? Я ще не знаю. Стейк, то есть. Це взагалі для мене як би кошмар. Просто дійшла, просто голова, розумієте? В цих всіх условиях в тебе все відключається повністю. Ти так, аби швидко, аби вспіти. Все, я стала на місце і пішла Яночка. Мені дуже приємно бачити, як ви посміхаєтесь. Я завжди посміхаюся, коли бачу актора, це Олю, це все взагалі. Це для мене взагалі такі емоції. Просто в мене, мені не хочеться посміхатися, я втомлена, не втомлена, але я посміхаюся, тому що це кайф. Це просто це кайф тут бути. Позитивний настрій передається продуктам зазвичай. Перевіримо, що ви приготували. Це ніжка кролика, обгорнута беконом, всередині зробила карманчик, обжарили дюксель, гриби з цибулею, зробила в карманчик. Зробила, карманчик? Не карманчик. Большой карманчик или маленький? Маленький. Маленький. Маленька я ножка в кармані. Хорошо. Зробила, як не знаю, спагетті, не спагетті, я не знаю, це назвати, це не назвеш спагетті, ну хай буде. Називайте так, як вважаєте за потрібне. З кабачка зробила вишковий соус і ось так страва. В якій частині кишенька, про яку ви кажете? Ось з цієї частини. Як у вас, як ніжка і карманчик збоку. Від Олі, від Ольги зробила карманчик. О, знайшов вашу таємну кишеньку. Я не дуже люблю, коли роблять начинки або кишеньки в м'ясі. Я знаю, що це складова традиційної кухні в Україні, та все одно я не дуже розумію такі страви. Але у вашому випадку ця ідея спрацювала. Гриби допомогли зробити м'ясо дуже соковитим. Почав їсти, знаєш, він іноді таке робить вираз обличчя, що наче йому не подобається, да? Він так їсть, знаєш, їсть, їсть. Якщо говорити про смаки, смаки казкові. Будь ласка, забирайте страву і повертайтесь на місце, бо я з'їм все. Дякую. Олексію, підходьте. Я так стояв, мені так ноги позатікали. Я беру ту тарілку, йду, а в мене ноги ватняні такі. І я йду, думаю, кроки перші роблю, так як, блін, як десь по місяцю якомусь висадили з космонавти, чи що. Просто йду в напрямку суддів, красивих наших суддів. Що ви приготували? Стейк з яловичого серця. Кускус, паста з овочів і соус, малиновий соус. Це не кускус, а поленте, судячи з того, що я бачу. Просто ви перед тим казали багато кускус, і мені зайшов у голову кускус. Серце рожеве, це добре. Починає пробувати. Раз попробував. Тишина. Другий раз попробував. Тишина. А я не дихаю. Почав пробувати овочі. Почав пробувати паленту.
Такі страви я називаю страшенно смачними. Страшенно, бо мені абсолютно не подобається ваша презентація. Вибір тарілки, те, як ви розташували всі елементи страви. Але кожен елемент чудово поєднується з іншими. Різні смаки гармоніюють один з одним. Кисловатий соус, пряне серце, свіжі овочі та солодкуватий кускус. Це дуже гарний букет смаків. І, мені здається, легше навчити робити гарні презентації, ніж смачно готувати. А готувати ви вмієте. Дякую. Мені дуже подобається на смак і ваше, і взагалі серце я дуже люблю. Це насправді дуже смачне, особливе, з особливим присмаком м'ясо. А що ви додавали до малинового соусу? Я давав чілі-перець, вино червоне, цукер. Це все я випарював на олії, що лишилося після стейка. Я тільки хотів зауважити, що воно має присмак м'яса, тобто воно поєднується з м'ясом. Так, так. Гарний ход. Зовні, може, воно не було цей, але всередині у мене серце так почало битися, у мене так та кров почала бігти по тих жилах моїх. Це настільки приємно, це так в кайф почути від таких людей такі приємні слова. Це, ну, це треба просто пережити, це словами не передати. Аліно, підходьте, будь ласка. Що ви нам приготували? У мене філе утки в апельсиновому соусі, гратен з грибами і апельсиновий соус віддельно. Вам подобається ваша страва? Гратен у мене чуть-чуть опустився. І все? Філе утки. Я переживаю, що я її не доготовила. Добре, що ви зізнаєтесь у своїх помилках. Але я хотів би почати з презентації. Ви поклали листя шпинату, але вони приклеїлись до гарячої тарілки, і це не гарно. Не робіть так. Качка рожева – це добрий знак. А ось що недобре – та це жир. Качку треба довго смажити на слабкому вогні, що весь жир з-під шкіри витопився. У вас весь жир зберігся. Це не апетитно і не смачно. Перейдемо до гратену. Коли ми говоримо про гратен, ми маємо на увазі запечену страву з різних продуктів. Але головне – з гарною золотавою скоринкою зверху. На мангалі добитись такого ефекту дуже складно. І це зрозуміло. Але не зрозуміло інше. Навіщо ви готували такий гарнір? Адже умови випробування вам були відомі. Готуємо на відкритому вогні. Треба було обрати щось інше. І зараз я не впевнений, що на пательні ви добре просмажили гратен. А у соусі є вершки та яйця. Вони могли залишитись сирими. Наступає моя очередь. Сказати, що було стрьомно, ну це як нічого не сказати. Ну прикинь, проходу в двадцатку мастер-шеф. О. Я йду, поняла. Я ще думала сразу почати улыбатися. Ну, короче, завтикав. Що в нас втикав на свою тарілку? І на полпути я... Зуби. Йду, зуби. Сушу, типу, вспотіли. Едуарде, добре, що ви дослухались моїх порад і ретельно зачистили ребра. Завдяки цьому каре має охайний, привабливий вигляд. Щодо презентації, я б зробив так. Овочі поклав би всередину, а м'ясо зверху. Як вам? Дуже красиво. Гораздо красивіше, по крайній мірі, ніж моє. Гарний маринад ви зробили. Спасибо большое. М'ясо смакує прекрасно, і воно дуже ніжне. А овочі ідеально доповнюють зірку страви. Вони не перетримані і теж соковиті. Також мені подобається нарізка вашої сальси. Все акуратно, кубики рівнесенькі. Було максимально стрьомно.
плюс-мінус зайшло. Ну, неплохо, ну, неплохо. Іване, підходьте зі своєю стравою. Що ви приготували? Кускус в апельсиновому соці. Также это легкое, которое я сделал в маринаде. Я имею в виду, добавил туда карри, добавил немного меда, немного соевого соуса. И это все выложил, получается, на кускус. И между ними манговое чили, именно такой прослойка. Вау! Цей соус манго такий смачний. Він неймовірно смачний. Смачнючий. Відчуває насичений смак манго, є трохи присмаку копчення, відчуваю чилі. Це дуже цікаве поєднання. Вам треба було і легені повністю покрити соусом. Тим більше, що цей вид м'яса під час приготування стає темним, непривабливим. Це б змінило вашу презентацію. Ви не думали про це? Ну, думав, ну. Думав, ну. Да, ну, імпровізація, ну так... Все быстро, да. Сбило то, что легкое было вот это. Вот это легкое и мангал. Я имею в виду, ну, приготовить легкое на мангале. Спасибо. Ту-ду-ду-ду-ду-ду, барабанная дробь, выхожу я. Класс. Тамаро, что вы приготовили? Я готувала медальйон з яловичої печінки, обгорнений в беконі, з гарніром з карамелізованих пряних яблука та груші, паляничка з прісного тіста з орегано, сир брі на грилі з ягідним пюре та соус по типу винегрет медово-апельсиновий. Ого! Буду до вечора куштувати. Якщо печінка завелика, її важко добре замаринувати та наситити іншими смаками. По краях я відчуваю трохи підсмажений та підкопчений смак. І смак бекону. Але всередині зовсім не відчуваю жодних спецій та присмаків. Відчуваю самий лише насичений смак печінки, розумієте? Він неприємний. Це тому, що ви зробили дуже великий шматок. Фрукти непогані на смак, але вони нарізані дуже неохайно. До чого тут сир брі та цей хлібчик, я взагалі не розумію. Ви наготували багато елементів, але краще приготували смачну печінку. Бо сьогодні це ваш основний продукт. Ти відчуваєш, що десь, напевно, починаєш помаленьку тонути. Все, що ти можеш робити, це спокійно вислухати критику і зрозуміти, коли в житті більше не треба так поступати. Тамара, моя ж ви господиня, ви намагалися всі знання і техніки помістити сьогодні в одну страву в такий відповідальний і непростий момент. І хліб вона пекла, і яблука, і груші карамелізувала, і стейки з печінки робила. Звідкіля стільки амбіцій? Я вважаю, що в мене занадто багато самовпевненості. Взагалі по житті і, напевно, на проєкті. Так, печінка то рожева. Ви знаєте, вона за консистенцією близька вже до серця. Така не м'якенька, соковита, як ми любимо, розтушкована. Так що, в принципі, перемудрила чи надто багато про себе подумала. Марино, підходьте зі своєю стравою. О, знову кускус. Так. Я забороняю кускус до кінця сезону. Яке у вас було завдання? Кускус приготувати чи що? Ні. Стейк зі свинини з кускусом і з додатком грибів і луків і карамелізований болгарський перець. Мені подобається, який вигляд має ваше м'ясо. Гарна, золотава, апетитна скоринка. Ваш стейк має вашу енергію. Він такий сильний, націлений на перемогу. Овочі теж смачні, яскраві, заряджені. А слабенький кускус у такій страві недоречний. Далі я хочу бачити у ваших стравах лише жагу до перемоги. Добре?
И сейчас иду, лежит мой тарелку. Ну, я думаю, может быть, некрасивый, и когда кушать, будет вкусно, но я не знаю. Ну. Даниэлю, представьте вашу страву. Це свинина, ошийок з гірчично-кремовим соусом, карамелізованими яблуками та свіжими томатами. Як на мене, це одна з найгірших страв, яку я готував. Мені так здається, і презентації вдома я робив краще. Я зараз правду кажу, але я сподіваюся, що смаки, поєднання смаків буде цікавим. Окей. Ваша свинина рожева. Вона сира. І якщо надавити, то полється кров. Куштувати таке м'ясо небезпечно. Адже свинина може бути заражена паразитами. На жаль, не бачу сенсу дегустувати вашу страву. Адже з основним продуктом ви не впорались. Я відчуваю себе дуже погано. Я нещасливий від того, як я готував сьогодні. Це дуже-дуже поганий результат для мене. Все окей. Окей. Я, як завжди, фартовий пацан. Останній. Усі сьогодні готували стейк, кускус і стейк. І знову кускус, овочі, і знову стейк. А ви стояли перед мангалом і зробили пасту. Паста. Оце так сюрприз. Я взагалі люблю ці актора шутки, як він оце вміє, називаємо це так, отак, підмахати, називаємо це так. Чому ви вирішили шлунки приготувати з пастою? Вони маленькі, їх і не обжариш, не подаш цілими. Вирішив їх отак подати у вигляді тортиліні. Хороша ідея. Я дуже радий, коли учасники намагаються думати не так, як інші. Також мені подобається ваша презентація. Ви показали багато цікавих деталей. Начинка ваших тортеліні смачна, шлунки не перетримані, трохи хрусткі. Спецій достатньо. Сирний соус добре доповнює страву. Забирайте страву і повертайтесь на місце. Ми стоїмо, всі побледніли. І так в тому гримі білі всі. А то ще плюс, побіліли ще більше. Господи, будь ласка. Я не спокойся, ти пройде, чого ти можеш? Слуха, мені слуха, що ти розслабляй, не встраєшся, і ці сцени тебе ідеальне блюдо, успокойся. Будь ласка, підійдіть до нас. Аліна, Тамара, Оля і Даніель. Сьогодні завдання ваше було таким – приготувати найсмачніше м'ясо. Саме м'ясо було вашим основним продуктом. І вам дістались найкращі продукти. Ви були в кращих умовах, ніж деякі інші учасники. Але ви не змогли приготувати смачно. І тому ми маємо з вами попрощатись. Будь ласка, зніміть фартухи. Ти знаєте, такий, як наче так аж камінь у горлі став. Просто ти дуже довго до цього йшов, дуже довго до цього, ну, дуже довго це мріяв. І мріяв сюди попасти, хотів. Двадцятка ця омріяна, і ти ось стоїш, і тут балкон, ти піднімаєш голову, і там ти можеш стояти, але ти там не стоїш. Ти їдеш додому, дуже обідно. Рушаться всі ці якісь плани, якісь мечти. Сподіваємось, що ваше перебування на проєкті додасть вам сил, і ви будете готувати і у майбутньому. Дуже дякую. Дякую. До побачення. А тепер усі, хто лишився, підходьте.
Ми хочемо вам сказати лише одне. Ви у двадцятці, панове. Просто. І на балкон. Балкон. Ура! Я в двадцятці, напевно, просто треба з цією думкою переспати. Я в двадцятці, я в двадцятці. Не сразу дошло. Ну, знаєте, як це буває? От ми виграли чемпіонат світу, к нам дійшло через 2 тижні. Коли я приїхала сюди, багато хто мене не вважав за конкурентку. Всі думали, знаєш, приїхала з села там якогось, там забиченого якогось там. Городи, все. Але ти знаєш, і коли я доказала, я втерла носа, ну реально, я просто втерла носа своїм простим кроликом. На балконі побував, на балконі було, ало. Это, ну, для меня, знаешь, это типа уже как достижение. Хотелось на балкон даже зайти. Даже если бы не прошло, я бы туда по-тихому забежал, там, знаешь, постоять сверху, посмотреть. Красавы все вообще. Слезы крокодила побежали, да. Начинаю догонять. Лянь, я в двадцатке, ты поняла? Стоїть якась штука. І купа десертів на ній, якісь там свічечки горять, лампочки, щось таке воно. Боже, це що, Хеллоуін, що ли? Коли ми вже вдали, десь там далеко побачили, що все ж таки якийсь стіл, мені здалеку так здалося, що це щось схоже на Хеллоуін. О май гад, що ти там придумав? Ну, я взагалі це свято не дуже люблю, чесно кажучи, воно там до нас прийшло з Америки. Думаю, боже, Хеллоуін, ну що за, ну щось таке не любимо. Кричати можна чи ні? Вітаю вас, друзі-кондитери! Вже сьогодні хтось із вас має потрапити у двадцятку. Це я. Тому вам потрібно створити диво, щоб увірватися в цей сезон. Ви готові боротись? Так! Так! Перед вами Кенді Бар. Чули про таке? Так. Да. Ага. Aquí en total... Тут 12 десертів. Як гадаєте, що їх усіх об'єднує? Мука. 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 Молоко. Мука. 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 Борошно. Мука, сахар, що ще? Молоко. Масло. Молоко. Масло. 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 Яйця. Масло. Сказали, по-моєму, це навіть була я. Сказала масло, і він говорить... Масло? Масло. Корект. Правильно. Як у вас з вашими рідними є однакові гени, так само і у цих десертів є спільне ДНК. Це вершкове масло. Адже саме воно дарує незабутні смаки цим лакоминам. Десертів 12, як і вас. І сьогодні кожному з вас дістанеться один з цих смаколиків. І вам потрібно буде його відтворити.
Для приготування десертів у вас буде все необхідне, окрім вершкового масла. О, Боже, масло! О, майн гад! Його вам доведеться... Надо добити. Взбить. Ох, поекторні. І тут в мене приходить думка. Реально зараз виведуть корову, і актор кудись починає йти. Невже зараз корова прийде? Корову приведуть? Ну, блін, понятне діло, ну, це ж просто так не буває, це ж мастер-шеф. Зараз корова зайде. Вау! Ой, ні! Круто! О, Боже! Ні! Отакое! Отакое що-то дерев'яне? От представь, я ніколи не бачила такої. Як вони називаються? Діжки такі, маслобупійка, маслобойка, щось таке, якось воно так називається. Ну, такі маслобойки були, наверное, к сожалению, именно по історії маслобойок я не можу підказати, но судя по внешньому виду, судя по всім по биту населення України, славян, да, то можна сказати, що, скоріше всього, таким маслобойкам, ну, дуже багато років. Вот такого подобного типу, я думаю, до 1000 років їм є где-то. Думаю, на Русі ще збивали подобними маслобойками. Це вам не воду вступить, топти, ребята. Дбайливо приготувати власними рученятами. Боже. Я не знаю, як це. Для мене це було, ну, як би... Из разряда что-то сказочного, я так думаю, масло в ступе, очень смешно, это вообще возможно? Не хвилюйтесь, потрібно лише залити у ступу вершки і з надією, сподіваючись збивати, поки не з'явиться консистенція масла. Никто раньше, ну я не буду говорить за всех, но я, например, этого никогда в своей жизни не делала. На все про все у вас 6 вступ та 2 години. А чого так мало? Претензії? Я думаю, цього більш ніж достатньо насправді. За цей час ви маєте самостійно між собою вирішити, хто який десерт готує, збити вершкове масло та приготувати кожен свій смаколик. Одна діжка на двох, тобто ми там маємо по черзі, чи хто там перший зможе збити то масло. Але кожен з вас може піти і іншим шляхом. За власним бажанням ви можете замінити вершкове масло в десерті якимось іншим інгредієнтом. Можливо, ви здогадаєтесь, як правильно використати продукти з комори. Не знаю, яка ідея прийде вам в голову, але я точно впевнений, що варіанти є. Я сразу же появляется миллион мыслей, каким продуктом можно заменить это. Для меня сразу, как для вегетарианства, всплыло кокосовое масло, конечно, которое можно, в принципе, заменить. Можно, конечно же, использовать еще там сметану или какие-то очень жирные сливки. Та пам'ятайте, яким би шляхом ви не пішли, ваш десерт має смакувати один в один, як оригінал. Та все ж пам'ятайте, ваш десерт має бути гідним двадцятки. Ми бажаємо вам успіху, і час пішов. І я думав, що зараз почнеться голосування, обговорення, прення сторон, апеляції, касації. І в кожен получить той десерт, який хоче по мірі можливостей своїх. Так, мій шоколадний. Мій брауні. Мой брауни, пожалуйста, не трогайте мой брауни. Я как-то так среди всей вот этой массы проскользнула, руку свою просунула, вижу брауни. Это брауни. Дайте тарелку взять. Я его хапанула и пошла. Я даже отключилась, что там было дальше. Я побачила шоколадний маффін з кремом зверху. І я вже далі навіть очима не шукала, тому що я боялась реально дуже сильно розгубитись.
І тут одна із учасниць. Іра! Ви забрали мой капкейк, я на нього целилась. Я забрала не твій шоколадний мафін, а я забрала свій шоколадний мафін. Що в тебе? Так, побігли поверхні забіймав. Що ти стоїш? Кожен взяв те, що в принципі не то, що хотів, ну встигли. Хто хотів, хтось встиг. Ну так вийшло. Я наприклад, ну він нічий, він мій. Все. Це було в лічені секунди. І я отримала той десерт, з яким я стикнулась вперше в житті. Париж-Брест. Я це беру. Що це? Подожди, я теж хотіла. Що це таке? Моє забрали, то, що я хотіла ізначально. Я думала так, це. Блін, це тупо проста тема, взагалі до ужаса. Я потягнулася за еклерчиком, в котором присутствовало, в принципе, три разных рецепта. Это заварное тесто, потом заварной крем и меренга швейцарская. Вот, что было, в принципе, для меня очень интересно. Что это такое? Что, у нас ничего не осталось. Стоп, а где наши блюда? Бери кулич. Я не знаю, как его. Я тоже не знаю, как вот это делать. Тарелочку. Понятно. Передо мной ця моя пасочка стоїть. Я така, ну все, нам судьба просто з нею, значить, все, судьба. Ай-яй-яй. Пасхальний куліч делать не трудно. Бери пасхальний куліч, Марго, і удачі тебе. Не дам же я ребенку более сложный десерт готовить, а сам взял синабон. И что це я взял такое? Синабон – это французский десерт. Как мне кажется, 17 века, судя по всему, это какая-то вариация бриоши. Мягченько. Давай, давай. Мы побежали бегом, заняли поверхность. Я и Алекса, мы в итоге оказались в самом-самом конце. Вот там, на задворках Великой Империи, где-то там возле двери, чтобы быстрее было домой уезжать. Так, Алекса, что, сбиваем желтый? Давай. Це сливки. Що ми стоїмо? Задача зробити вершкове масло із вершків. Зрозуміло, в кожного одразу асоціація вершків, так? Це наші магазинні вершки, тим більше вони жирні, вони дуже класні, 30-відсоткові. І, звичайно, от бігом в кладову, бере вершки. А ти ще духовку точно включила? Да. Давай, акуратно. І починаємо ми працювати. О, Боже, в мене до сих пір руки болячі, мабуть, це надовго. Ребята, работаємо активно! Ой, воно прямо наружу рветься. А ти високо піднімаєш? Ого, я переживаю, що у мене тут капелька наружу рветься, у тебе там... Чай. Рома, ти як? Настрой, позитив? Фух, от все нормальненько. Зато смазочка хороша. Дергай, дергай, одной рукой, другой, одной, другой, уже Маргаритик. Давай ты. А она, короче, носится со своими, себе там все готовит, готовит. Так. У меня вообще что-то греется. Грецкие орехи. А. А что ты не взбиваешь? Конечно. Ты думаешь, что я Геракл? Я не вижу интереса взбивать его. Я сама тут уже мокрая. А она делами с вами занимается. Ты занимаешься своими делами. Масло нужно для двоих. Тебе нужно масло? Я не знаю. Я в шоке, блин. Ну, я не обижаюсь на людей. Ну, было как-то неприятно. Все-таки всем была одна дежа на двух участников. Вдвоем так вдвоем. И тебе масло надо, и мне масло надо. Давай как-то вдвоем работать. Давай ты повзбиваешь немножко. Только и по стенкам захваты. Блин, не могу. Устала. Прям
мощно, да. Ну что, получается масло? Нет. Нет? У тебя? Нет. А мне оно нужно. Мне очень нужно. Я даже ничего не начинаю, пока я масла не добьюсь. Зая моя, давай. Я даю, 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 даю. Не масло, ні. На, руки втомлюються. Збиваємо. Масло не збивається. Ложечка манго. Що, поміняєш? Я поки збиваю. Саша, ти мати гарно дивитися. А ви не завідуєте. А все. Все. Правильно хоч чи ні? Не знаю. Це у мене дебют. Просто сильно вбити, наверное. Я не знаю. Наверное. Трешняк. Мне кажется, что за 10 минут оно не взбивается. Мне кажется, что должно реально много времени пройти. Ну, как бы ничего не происходит, не происходит и не происходит. Здравствуйте. Віта, доброго дня. Добрий день. Як справи? Потихоньку. Але до масла далеко, так? Да. Які вивершки використовували? 30%. Тобто такі самі, як усі? Покажіть мені, будь ласка, бо я на столі вас не побачу. Слухайте, це чудовий вибір, але це ультрапастеризовані кулінарні вершки для взбивання, а також для соусів. У них є один маленький секрет. В них є спеціальний стабілізатор, щоб вони не розшаровувались. Розумієте, до чого я веду? Вам масло сніж не вийде? Не вийде. Треба масло зробити з яких вершків? Пам'ятаєте, на риночку стоять отакі великі ведерця? З домашніх вершків. Або з домашньої навіть сметани. Ну, майже сметани. Пам'ятаєте, такі вершки, вони навіть вже такі густі-густі, але ще солодкі. От з них буде класнюче масло. А в нас є такі? Ану, перевірте. Давай, да. Щас. Я довго не чекала. Поки інші слухали, я бігом в кладову. Все, взяла? Подожди, Вова просить. Кисле, кисле. Перепробувала все, що там було. Сладке. Вот это. Нікому не кажи. Вибрала найсолодші вершки, тому що я зрозуміла, що сметана – це ж трошки інша текстура. А оці селянські вершки, так, вони йдуть солодші на смак, і саме з них дуже буде легко зробити масло. Друзі, ми вас неправильно зрозуміли. Да? Я пропоную подивитись, друзі, я пропоную подивитись у комору і пошукати домашні вершки, з яких зазвичай роблять вершкове масло. Так, оце вони. А ці зовсім для іншого. Спасибо большое. Будь ласка. Спасибо. Ми вас обнімемо. Короче, я виливаю сюди. Так, а... І ми ж ці сливки, що там були, вилили. Зараз я буду туди лізти. Давай ту діжу витирати. Давай заливать эти сливки, вот эти ж, которые в миске там были. И давай вот это колотить. Ух. Нет, так не... Да я не знаю, как. Рома, в тебе еще не получилось до сих пор? Я не понимаю. Я тоже не понимаю, вообще ничего. Так, Зая, что делаем? Я взбиваю. Мне надо масло. Так всем надо масло, Катя. Ребята, и вам надо масло? И нам надо масло. Всем надо масло. Блин, и мне надо.
Работа рук конкретная. Вот. И через 20 минут... Ёха, ты баба. О, Ира! А! Ребята, работайте активно. У них масло пошло. Оно уже там? Дай ложечку. А ну покажи, как у нас на этой штуке. Да. Супер. Наталі, у нас масло вийшло, вагон просто. О, Боже, що ми робили стільки зусилля, витратили на товчення магазинних вершків рідких. Клас, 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 смотри, це прям кусочки. Вау, от це ти бог. Масло! І це була для мене магія. Тобто це було... Потому что как бы, я никогда такого не видела, ни как ребенок, ни как человек. Я не знала, что такое бывает. Класс. Ну класс, боже, это масло рождается. Но мне больше не столько я думала, как... Масло получается, насколько я думала, как мне быстрее развесить, не начинать делать свой десерт. Я больше об этом думала. Ну и я быстренько себе отвесила масло, отвесила шоколада, начала это все топить. Муку отвесила, яйца, сахар, как бы занялась. Тут ко мне Эктор подходит. Мира, ¿cómo está? Як справи? Отлично, вот смотрю, щоб в орехах не було лишньої скорлупи. А що ви готуєте? Я готовлю брауні. Брауні. Зрозуміло. Ну, а раніше ви готували брауні? Тоді для вас це не проблема, правда ж? Думаю, нет, но я знаю, что есть один секрет. Я, в принципе, его никогда не использовала. Вот хочу сейчас попробовать. Брауни секрет такой, что сахар добавляешь в самом конце и не взбиваешь с яйцом, чтобы они не, сахар чтоб не разошелся. И там как бы суть в чем? Сахар начинает плавиться при высокой температуре, и вот, вот эта вся тягучесть образуется за счет вот этого сахара, который в кристаллах в тесте, не растаявший, оставишь и сразу в духовку. Ну, я хотела этого добиться. Я дуже радий. Успіху вам і порадуйте нас смачним брауні. Спасибо большое. Дякую. Спасибо. На паровой бані шоколад з маслом. Довела до консистенції. Здесь соединила яйцо с сахаром, не перебила, а просто расколотила. Так, сахар не взбиваем сильно. Добавила муку. Орех туда добавила. И начала в формочки это все выкладывать. Ой, как ты неудобно стало. Мне последнее, я отойду. И такая начинаю в духовку ставить. Конечно, брауни ему хорошо бы так на градусах 160-170 50 минут постоять. Так медленно, но долго. Но у меня этого времени уже не было. Я поставила чуточку выше температуру. Ну, я ж думала, что это Пасха. Я сделала себе опару, сделала тесто. Тут подходит до меня Эктор. Скажіть, будь ласка, що ви готуєте? Пасочку. А? Куліч. Пасочку? Пасочка. Це називається ромова баба взагалі-то. Вона з ромом, так? Ага. А я думаю, що там таке внутрі. Я думаю, це пасочка. Ага. Просто.
Тесто должно быть, ну, так оно должно быть жиденьким, оно дело жидкое. Ну, вот и я сделала жидкое его. Не совсем прям жидко. У меня уже голова болит. Ну, ты по текстуре смотри. У меня заварное тисточко. Это шум. Міксер робить тісто, я починаю робити заварний крем і пісочне тісто паралельно. А, ну-ка, консистенція, по-моєму, отлично. Да, супер. І позаваривай, щоб пленочка появилась. До пленки, да. Забадяжив, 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 довів до кипіння, так само цукру, ванільки. І туди ввожу, і по густині вийшла прикольна дуже консистенція, він такий ніжний, класний, густий. От, і на смак от саме такий, як потрібен. Зовсім трошечки відтінок ванілі, і цукор підкреслює смак всього. У тебе є цукор? Цукор, да, от. А що тобі потрібно? Тісто, так. Да. Відсадив через кондитерський мішок оці от заварнушечки на дека. Розкатав потім пісочне тісто тонесенько-тонесенько. Саша, як ти гарно дивишся? Коли чоловік катає тісто, це так гарно, правда? Ой, це дуже красиво. Достатньо тонко? Давай, заморожуй. Ну чого мій чоловік не готує? Так. Яруся, давай, просеиваем муку, туда яйцо. Что дали? Уксус. Ты масло с этим, с мукой. Делаешь рубленое тесто, масло и мука. Ну, добавляю туда яйцо. Полностью в крошку яйцо и холодную воду. Я схватила Наполеон семислойный. Как бы для Наполеона это норма. Тесто у меня получилось очень хорошее, тфу, замесилось вообще очень быстро. Вот я его достала потом, когда оно чуть-чуть постояло, раскатала, присыпала мукой и отправила выпекаться в духовочку на буквально там 10-15 минут. Все, пока занялась заварным кремом. Блонда, как дела? Супер вообще! Вкусно так, что я тебе передать не могу. А я часто готую дома, так что такое схоже на маффин, схоже на кекс. И ось я чомусь сразу сбилась с пантелику, я решила, что я спочатку приготую заварный крем. От мені здалося, що зверху на мафіні, на тому, на яку, який я повинна була повторити, так, був заварний крем. І я вирішила починати з заварного крему. У мене, до речі, непогано вийшло, такий хороший структур. Далі я перейшла до свого тіста. Щось середнє між мафіном і кексом. Ира, здравствуйте. Здравствуйте. Bueno, cuénteme, ¿qué postre? Скажіть, який десерт вам дістався? Та захер. Bueno, а колись уже мали справу з таким десертом? Ну, в принципі, мені доводилось готувати шоколадні бісквіти. Я спробувала зробити вот этот джем із манго і апельсинов і ванілі. Вот. Я надіюсь, що вам понравиться. Добре. Та пам'ятайте, що у захарі важливо домогтися насиченого шоколадного смаку з елегантними нотками кислинки. Да, я буду старатися. Успіху вам. Надіюсь, що вам все подобається. Спасибо. І от поки варяться джем, я починаю готувати бісквіт. Для нього мені потрібно взбити масло з сахаром і туди додати яйця. Все это очень хорошо взбить. Чем лучше это взобьется, тем более пышным и нежным будет бисквит. Доделала свой бисквит, я ставлю его в духовку.
Вот. И следующий этап у меня, собственно, загустить мою, ну, мы, не знаю, давай назовем это компоте, кули, джем. То есть мне нужно его хорошо проварить, загустить, и я его отправляю в холодильник. Для того, чтобы он хорошо застыл. Так, Наталья, тут там миска шея тебе давала? Еще раз, что? Все, ничего. Я взяла миску, да, я сошлю тебе новую. Да, забирай, Наташа, забирай. Так. Боже, куда мы слабойку убирать, если готова? Я не почула. А с Наташей мне, в принципе, работалось комфортно, потому что, ну, у каждого своя плита, у каждого своя поверхность. Мы друг другу не мешали, мы, наоборот, там в каких-то мелочах помогали. Так, весы у тебя, да? Весы? Так, их забрали. Думаю, уже можно. Весы забрали, кто-то стырил так весы. Так вот, они перед тобой стоят. Наташа, я тут сейчас все мешаю, не вижу весов. Поняла. У меня рецепт, по которому я готовила, который мой проверенный, который не совсем хлеб, а кекс, потому что, если честно, я когда-то уже готовила банановый хлеб вот по оригинальному рецепту. Он мне не понравился совершенно. Ну и как бы он мне не понравился, ну значит, я его не буду больше делать. Вот. А кекс как раз стал заходить на ура. Ну, расскажите мне про ваш зато. Не соромтеся. Вот это вот хлебушек, этот банановый менее сладкий, я обычно делаю более сладкий. У меня есть рецепт, который я знаю наизусть. Там в равных частях сахар, масло, мука. Тесто пушнее, мягче, слаще. И это такой получается самодостаточный рецепт, которому, в принципе, больше никаких не нужно. Там ни соусов, ни кремов, ничего. Я решила на свой страх и риск сделать так, как его делаю я. Ну и предоставить его судьям на пробу, а вы уже мне скажете, было ли это так? Скажу так, якщо ви приготуєте свій десерт краще, ніж наш, то це буде супер. Я прийму таку страву. Я поняла, спасибо. Успіху. Спасибо. Париж-Брест, воно виконується у формі кільця. І я поспішила спершу. Я трошки недопрацьоване масло вкинула. І в мене моє перше тісто не вийшло. Я класно робила цей десерт, але сьогодні у мене вийшло зовсім не то. Не вийшло те тісто, яке повинно було бути. Кільце я зробила, і воно в мене надулось. Воно було прикольне. Але воно не було таке хрумке, тверде. Разве що заново зробити? Може, переділати, звісно. Я зробила нормально, ну, більш-менш нормальним другий раз тісто. Тобто тісто я замішувала і випікала цю основу кільце для Париж-Бресту двічі. Если меня что-то спасет, то это, наверное, будет вселенная мне поможет. Я заменила цей заварный крем на трохи легший и більш рідний для мене крем. Це крем-чіз, маскарпоне, збивається з вершками, додається ванілін, цукор. Я просто розуміла, що в мене було два заміси тіста. Я замінила крем, аби полегшити собі роботу. Наташа, не отвлекаю. Синнабон. Значит, дрожжевые дрожжи стоят уже. Что туда надо, что по тесту туда? Синнабон – это легендарная булочка. Легендарная булочка. И поэтому я действительно боюсь синнабона. По тесту. Блин, ну масло по-любому, мука, сахар. А какая пропорция? Ну, я так думаю, Леша, я так думаю. Атмосфера на кухне была отличной. Сейчас синнабон. Кто-то хвастался, что делал синнабон. Я не знаю, кто. Сейчас пойду спрошу. Можешь подойти к кому угодно, спросить. Я Русь. Да, слушай. Синнабон, подскажи, пожалуйста, дрожжевой дрожжи поставил. Что еще туда надо? Масло. Пропорцию помнишь? Нет, честно говоря, вообще не пеку булочки. Спросила на Штыру или вот, ну, типа, я вот вообще, честно говоря, не знаю, что делать с синнабонами. А, что ж делать? По объявлению понабирали. Да.
Ира, можно, пожалуйста, консультацию? Синабон. Дрожжи поставил, что туда еще надо? Это закваску ты делаешь, дальше мука, потом ты туда, не забывай, ванилин, солик, соль, молоко тепленькое, замешиваешь тесто, а пару выливаешь. Замесив тесто, пока оно подходит, делаешь по тесту такую помазку. Сливочное масло, сахар и корица. А, масло идет в помазку, а не в тесто. Можно, да. И сливочное масло можно и в тесто добавить. Можно. Добавь, будет хорошо. Да. Потом ты все смазываешь, рулетиком скручиваешь и режешь. Нарезаешь. Да, хорошо, да. Спасибо. Значит, я беру сюда, сейчас добавляю борошно. Да, наверное. Да? Я в дрожжи добавляю борошно. А где ты белую взяла муку? Это не мука, это крахмал. Ага, все, вопрос снят. Ну что ж, Ира, да. Правильно все, вот так вот, да? Ира большой эксперт в области десертов. Я ей сбегал показать, правильно я делаю или неправильно. Тут есть сахар? Чуть-чуть совсем. Ну, попробуй тогда на вкус, чтобы оно чуть-чуть сладковатое было. Все. Растопленное сливочное масло, но не горячее. Я понял. Ну, если уже Ира сказала правильно, значит, можно делать дальше. Смотрю, опара уже подошла, пеночку снял, вмесил тесто, туда муку, раз, два, три. А тесто, оно получилось такое мягкое, воздушное, как облачко. Оно вот так вот рвется такими перьями, как если курочку пощипать, вот так, как подушку выбить, вот такие вот перья получаются. Ой, какое тесто приятное, ужас, вообще офигенно. Все, дорогое мое, любимое мое, солнышко мое, лежи, отдыхай, готовься. 10 минут, чуточек через 10 я начну тебя готовить. Тесто получилось просто отлично. Алекса, если мы пройдем, я тебя обниму. Я хочу тебя и так обнять. А я понимала, что у меня десерт достаточно легкий, и поэтому я его быстро сделаю. Алекса! Добрий день. Добрий. Який десерт ви готуєте? Я готую скрамбл. Ну, гаразд. Скажіть, як будете готувати ваш скрамбл? Так, як я буду готувати? Збити дуже холодне масло з мукою, з сахаром, з приправами. Це все буде створювати таку крошку ароматну і достатньо в'язкою. Джем, который я уже сделала, он вот здесь. Ну, вот. Джем или не джем. Ну, в общем, там крахмаль, ягоды, сахар. Это все запекается, потом перемалывается, чтобы не было никаких косточек. Внизу все вкусненько, и джем вместе с черешней. Сверху вот это. Крамбль. Да. Окей. Удачи. Спасибо. Эктор, у меня есть к вам вопрос такой маленький. Да. Жена просила, чтобы вы подписали ей книгу. Она специально мне переслала, чтобы хорошо. Вы подписали. Я делал. У меня был пончик на дрожжевом тесте. Со сливочным кремом и с клубничным джемом. Замешал полностью тесто уже. Я его попробовал, оно было идеальное. Как на меня, оно было практически идеальное. О, начинает нравиться мне уже. Маринка, рум. Это оно? Можно я чего-то? Да, это все. Оно. Марин, скажи, пожалуйста, вот такая силиконовая форма. Она просто ставится напротив бутылку. Да. И ничего не надо. Все, спасибо. Воно таке жовте, але воно в мене якесь туге вийшло, не м'яке. Плохо? Ну, я не знаю, малышка, мені треба дивитися, ну, сорі. Хорошо, спасибо. Маріна, довго ми? Не трогайте мене, у мене тупо взагалі, я всім допомогла, а сама в повній жопі. Меня отвлекало, що постійно ко мені хтось підбігав за советами. А що тобі потрібно допомогти? Да у меня все по нулям просто. Ни крем, блин, ни тесто. Эклерчики, я... Чем я занималась? Заварное тесто тоже довольно очень просто делается. Есть
разные варианты. Я использовала такой более, наверное, диетический вариант. Я использовала муку и только воду и масло. Ой, блин. Мариночек, ты как? Соберись, детка, соберись. Поняла, что я повела себя как стандартный водитель такси, который едет только по навигатору и не пользуется своей головой и памятью. Потому что калькуляция – это все, конечно, прекрасно, но нужно максимально чувствовать процесс. Я слишком много влила желтков с белками, в общем, перемешанных яиц. Тесто стало очень жидким, и я поняла, что мне просто в считанные минуты нужно заново делать это тесто. Мариша, в тебе точно все выйдет? Нет, ничего не выходит. Все, я не пройду. А? Я не пройду, у меня тесто... У меня очень жидкое тесто. Я не прохожу. Я всем помогла и, короче, сама в жопе. Я могу помочь. Да нет, я же сама должна это сделать. В смысле? Это ну, как бы, нет, ты тоже все, уходи. Был момент такой, когда я думала, черт, может остановиться, но времени так мало. Но другая моя сторона сказала, ты что, вообще никогда этого не делала, и в этот раз ты тоже этого не сделаешь, иди уже до последнего. Будь что будет, и я давай по новой делать тесто. Наконец-то все произошло, все, как я хотела. Меренга у меня уже готова, крем у меня уже заварной готов. Ого, вы уже презентуете, круто. Буду тренироваться на кошках. Поспешайте, час всплывает. Он достается. Блондочка, соберись, зая. Фух, собираюсь. Давай, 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 Кица. Гоу, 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 гоу. Один поставить или два? Два не ставят, да? Боже, я уже все перепутала. Алекса, все хорошо. Нормальный кофейный тортик. Нормально? Божественно. Из трех зол выбираем самое меньше. Остання хвилина. Пудрочки нет? Гармонику. Есть, есть, есть. На. Сейчас, спасибо. Это будет очень гарно. Ой, спасибо, моя котюлечка. О, боже, какое оно сладкое. Ой, это unreal. Ты понимаешь, что все, уже там минута, а ты еще должен как-то сделать красивую вроде бы подачу на тарелке. Сейчас все будет, Марина. Последние минуты. Что шо будет? Что будет? Вот а? Интересно, чудо что ли будет? Да. Нет. Чуда не будет. Достала эклеры. Я быстро начинила их кремом. Сверху меренга. Взяла ягоды и побежала быстренько за партией орехов. Расколола их и посыпала немного и притрусила еще сахарной пудрой. Увага, лишилось 5. Шелковица. Какао. А? Тарелочку притрусить. Нет, какао не надо, зай. 4. Давай посмотрим, что там внутри. 3. Сырая, да? Покажи. Сырая. Нет. Да? 2. Одна секунда. А все уже, опоздал. Очень красиво выглядит. Стоп, час вышел. Усі видишь, что без столів. Мы молодцы! Фух,
Ми подивились один на одного, ми обійнялися. Іди сюди. Що ми закінчили, ми зробили, і ми встигли зробити і презентацію, і страву, і вони у нас класні. Візуально, принаймні. Тут настав час вердикту. Марино, будь ласка, підходьте. Спостерігаючи за вашою роботою, я гадав, що тісто виявиться сирим. Але на диво воно ідеально пропечене. Також у вас вийшов дуже смачний крем. Хоча, знову ж таки, я думав, що буде інакше. Дякую. Маріна, все окей. Все правильно, все хорошо. За смаком жодної претензії, Марин. Ви занадто собі садомазу робите, не треба. У мене, наконец-то, появилась ще якась надежда. Спасибо большое. Я вообще не думала, что у меня появится надежда. Какая-то хотя бы ниточка. Марго, підходьте. Представте вашу страву. Ромова баба, як я потім здогадалась. Ага. Скажіть, а чому вона така маленька? Ви що, пожаліли для нас ромової баби? Її, скажімо так, замало? Ні, я боялась, що не пропечеться, якщо буде велика. Ага. І тут він розрізає мою бабу. Сироп витікає, це добре. Але... Підійдіть, будь ласка. Ось, подивіться сюди. Бачите? Це, на жаль, сире тісто. Воно не пропеклося, як слід. Ой, сейчас. Сейчас буду плакать. Судді не куштують страву. Логічно, що вже учасник не проходить. Так, зараз. Ой, дякую вам. Дякую. Олексію, підходьте. Взяв красиву тарілочку, принес. Здравствуйте, дорогі судді. Пожалуйста, кушайте на здоров'я. Ектор розрізає синабон. Мені дуже цікаво, чи не сире тісто і у вас? А... Олексій. Ні, не сире. Боже, у мене як камінь з душі упав. Слава Богу. Слава Богу, тісто пропеклося. Ну, а раз тісто пропеклося, остальное – це вже діло техніки. Він точно схожий до оригіналу, і синабон – це один із небагатьох десертів, над яким не треба багато видумляти чогось, не треба додавати ніяких там ні фісташок, ні полуниць. От треба класне дрожжеве тісто, яке у вас так гарно вийшло, кориці, якої ви поклали стільки, скільки треба, і трошечки густіший крем. А так все добре. Дякую. Надо, наверное, для приличия, может быть, расплакаться. Как-то попытался, может, сейчас расплачусь. Но вроде потом подумаю, Алексей Андреевич, что это вы фигней занимаетесь? А ну, соберитесь, никаких там расплакиваться.
Наталю. Наталю, підходьте зі своєю стравою. Взяла эти свои кексики и отправилась на суд. Що? Нагадаю, що у вас в оригіналі був банановий хліб. І як ми домовлялися, ви мали б приготувати банановий мафін, який буде ще смачнішим за оригінал. Але зараз я куштую звичайний кекс з легким присмаком банану. Тобто ваш десерт не відповідає оригіналу і смаком, я розчарований. Я поняла. Формально получается, что я просто не выполнила вот задание, которое должна была выполнить. Дякую. Дякую. А сер... Зараз нехай підійде зі своєю стравою Алекса. Одразу хочу сказати, що у вашій презентації мене дещо непокоїть. Muchas órbitas oculares. А саме кількість очей. Я зараз поясню. Ви раптом не дивились телеканал Discovery? Там є документальні фільми про павуків, в яких просто десятки очей. І саме їх мені нагадує ваша презентація. Я подумала, що, мабуть, в следующий раз я все-таки буду делать другую презентацию. Тут я з вами погоджуся. А щодо крамбла, то він дуже смачний. Справді. Ви вдало поєднали безліч смаків. Тут і солодкий, і кислий, і пряний. Та головне, що десерт при цьому не приторний, а навпаки, смакує дуже тонко і ненав'язливо. Дякую вам. Можете повертатися на місце. Роман! Підходьте, не бійтесь. Ектор починає пончик этот, ну, не резать ножиком, а так скриєчку нову, этот вилочкой отколупывает, отколупывает. Я уже реально бледного ловил. Одразу перевірю, чи не сире тісто. Ні, ну це... Круто. Круто? Воно ідеально пропечене. Випробування було непростим, але ви достойно. Попрацювали, позмагалися. Дякую. Слава Богу. Хоча б щось вкусненьке все-таки у цих робочих тяжких рук вийшло із десертиків навіть. Ірино, ви наступна. Сьогодні я вам пропоную спробувати шоколадний мафін з кремом на основі вершкового масла, та я трішечки додала туди маскарпоне, з ягідним соусом та шоколадним ганашем. Ага. Отже, моє перше зауваження щодо презентації. Вам би ось цей крем зверху треба було зробити вищим, і тоді б він нагадував красиву квітку троянди. А так це просто крем. Але скуштую. Ммм.
Ладно, скажіть, будь ласка, а що за смак такий всередині? Там ягідний соус всередині. Вау! Дякую. Дякую. Колір, смак, навіть крем класний. Гарна робота, дякую. Дякую. Ребята, це просто. І в мене, знаєш, то временне помутнення. Реально, я сьогодні ще більше зарядилася цим всім. І я знову ж таки впевнилася, я на правильному шляху. І в мене більше появилось сил, впевненості. І я хочу тепер тільки вперед. Дякую. Дякую. Наталю, підходьте, будь ласка. Наташа. Наталю, підкажіть назву вашого десерту, будь ласка. Париж-Брест. Ох, такий концентрований ванільний смак крему. Дуже-дуже-дуже перенасичений ванільний смак. Та й до того ж за консистенцією, ваш крем неправильний. Тісто не пропеклося як слід. Ну, а презентація, а саме це кільце, ну, тут ви самі розумієте. Міро, підходьте до нас. Ектор пробует моё блюдо, мой десерт. Я просто в захваті від вашого брауні. У мене просто немає зауважень. І текстура, і смак, і презентація. Усе так, як має бути. Звісно, брауні не складний десерт, але зробити його таким ідеальним... Ну, це треба вміти. Якби ще була скляночка молока, то я б з'їв би його цілком. Дякую. Ще чуть-чуть. Пожалуйста. Я от просто, мені до такої степені пробирають, що от мурашки по кожі. Віто, підходьте. Одразу скажу про коржі. Я б хотів, щоб і коржі були тоншими, адже в такому разі вони б краще просочилися. І також, що найголовніше, вони б краще пропеклися. Ось погляньте. Сирий шматок. Коржі. Чуть-чуть треба було їх ще буквально 2-3 минутки подержати. Хотя, ну, это просто в разрезе вот получилось так, что да, они как бы вроде как можно было. Но вы же понимаете, что здесь настолько такая атмосфера, что ты же боишься и передержать их, чтобы, не дай бог, они не сгорели. Олександре, беріть вашу страву и маршіть до нас. Що тут у нас? Це шу з заварним кремом, малиною і зверху з малиновим соусом з імбиром і дуже-дуже такою ноткою перцю чілі, легкою зігріваючою. Почерк треба витримувати. Мені подобається, що ваше тісто не приторне за смаком, а дуже ніжне, як літній вітерець. Також хочу відмітити хрусткий крокелін. Він майстерно приготований. І загалом ваш десерт чудовий. Дякую. Що я можу сказати? Не в образу вашим колегам. Вироби, яких ми куштували попередньо, я маю на увазі вироби з заварного тіста. Але вам воно сьогодні вдалося найкраще. В однакових умовах, з однаковою кількістю часу, але це те заварне тісто,
Це теж шу і кінцевий виріб, якого ми чекаємо в 10-му сезоні «Мастер-шеф». Дякую. Дякую вам. І наконец-то, спустя кучу-кучу народу, наконец-то вихожу я. Господи, я просто дивлюся на цей захір, і у мене слина краплює. І у моїх колег також. Я це відчуваю. Захір повітряний і насичений шоколадний смак елегантно відтіняє кислинку джему. Як ми з вами і домовлялися. Вова. Вова і муха. Боже мой, что это такое? Я никогда не сходный, да? Ірино, ви можете пишатися собою. Так, ви аматор, ви готуєте вдома, і щоб йти у вищу лігу, треба навчитися робити красиві презентації. Понимаю, да. Але все решта... Буду відвертим, я просто в захваті. Спасибо. Дякую. Возвращаюся за поверхність, і судді визивають чотирьох учасників. Це була Віта, Наташа, і ще одна Наташа, і Марго. Мені шкода, але сьогодні на вирішальному конкурсі ви припустилися фатальних помилок, які не дозволять вам потрапити у двадцятку. Тому ми змушені з вами попрощатися. Треба, пусто. Ой, зараз опять почнеться. Ну, я знаю, що вже додому пора. Із-за того, що мала опитом. Знаєте, є таке прислів'я: нема очікувань, нема страждань. Знаєте, очікування у всіх учасників були. Все, ми ходимо. Йдемо. До побачення. А зараз підійдіть всі, хто залишився. Я помітив, що у всіх вас є дещо спільне. Кожен з вас прийшов на кастинг та сказав, що у нього є мрія. І у кожному з вас ми помітили кипучу жагу до цієї мрії. І сьогодні вона здійснилася. Ви у двадцятці. Клас! Ура! Сидіть сюди. Хто я? Простой шахтер из маленького поселка населением в 10 тысяч, всего лишь наш, по-моему, даже 10 тысяч, по-моему, в последнее время что не насчитывает наш поселок, попал в двадцатку сильнейших кулинарий аматоров Украины. Ты представляешь? Чувство мое какое может быть? Мы все обнимаемся, такие счастливые.
Ну и самое главное, это я в двадцатке. Для меня это просто круто. Реально, ребята, это дуже-дуже-дуже классно. Це сльози щастя. Поздравляю, ребята. Команда. Вітаю. На балкон. Побежали. Алексей, беги быстрее. Место. Мы будем дальше продолжать эту игру. Игру в жизнь. Только тут, на площадке. Это вообще, это мурашки по коже.